Доброго дня! Пройшли перемови Байдена з Путіним. Домовились далі домовлятися. Що ж далі відбувається? Путін почав висовувати вимоги до США і НАТО. Він вимагає письмових гарантій того, що Україна, Молдавія, Грузія не вступлять в НАТО і ЄС. Він вимагає денонсувати, відмінити результати Будапештського саміту НАТО про право України, Грузії, Молдови до вступу в ЄС. Далі він пішов. Вчора Путін вимагає у нас 20 мільярдів доларів за власність Радянського Союзу, що була знаходилась на території України. Слухайте, ну дурня ж повна. Це Україна, ми українці, все, що тут є, належить нам. Путін вимагає 20 мільярдів доларів. Далі всіх пішов зам міністра закордонних справ Росії Рябков. Я зацитую. Якщо Сполучені Штати і НАТО не дадуть гарантії щодо нерозміщення нових озброєнь в Європі, то Росія готова надати відповідь за допомогою зброї. Шановні, це практично ультиматум військовий, попередження про початок війни. Ну а сам Путін, звичайно ж, каже, що Росія ніколи не почне війну проти України, якщо тільки Україна не почне війну проти Росії. Ну не нападе. Знаєте, що я вам хочу сказати? Війна надто серйозна штука, щоб ми чекали, щоб агресор чекав якогось приводу. Привод до війни ретельно готується і в потрібний момент викладається. В 1939 році Гітлер захотів напасти на Польщу, і в потрібний потрібну ніч німецька армія напала на радіостанцію в німецькому містечку Гляєвіц біля кордону з Польщею. Гітлер оголосив, що це поляки напали на Німеччину, і Гітлер просто змушений захищати. Зимня війна 40-го року Радянського Союзу проти Фінляндії. Радянський Союз обстріляв, радянська армія обстріляла свою прикордонну заставу в селі Маніла, там на кордоні з Фінляндією. І Радянський Союз оголосив, дивіться всі, агресивна Фінляндія напала на Радянський Союз. Фінляндія рівно в 1000 раз менше за розмірами і можливостями від Радянського Союзу. Але вона напала, і Радянський Союз змушений був захищати. Так і тут. Не беремо близько в голову ці розмови, що ми маємо бути стриманими. Якщо вони захочуть напасти, вони завжди знайдуть привід. Що ж це значить? Як це пояснити все, ці всі події? У російських правителів давно є така теза, що шлях до деескалації в Європі лежить через ядерну ескалацію. Тобто ми чекаємо, незабаром Путін почне погрожувати ядерним ударом по Сполученим Штатам або Європі. Ну, як запрошення до капітуляції. Він багато разів вже говорив керівникам НАТО і Європи і США, що якщо вже буде край, тоді він наносить одиночний ядерний удар по Європі або США, і це є запрошення до капітуляції, після цього вже всі мають здатись в полон. Ну, Сполучені Штати слухали, розробили малі ядерні боєприпаси 5 кілотон, це 1/4 частина Хіросіми. Поставили їх на підводні човни, на одній ракеті 10 таких маленьких боєголовок з індивідуальним наведенням. І оголосили, якщо Росія як запрошення до перемовин нанесе одиночний ядерний удар, вони теж нанесуть одиночний ядерний удар і знищать 10 аеродромів, військових частин чи ще щось подібне. Це буде американською відповіддю Росії і запрошенням її до перемови. Ну що сказати, веселі часи починаються. Нам, Україні, своє робить. Зміцнювати державу, готувати армію. Армія має бути сильною і добре озброєною. Бо Путін, він шакал. Він нападе тільки на слабки. Будемо сильними, ніхто на нас не паде. І все в нас буде добре. Всім дякую, до побачення.